Ми є свідками того, що провалилися мінські перемовини, і фактично не працює той меморандум, який був підписаний у Мінську 9 вересня. Причина цьому полягає в тому, що всі ті, хто підписували мінські домовленості, сторони терористів, яких в такий спосіб фактично легалізували, і в тому числі з Росії, не могли гарантувати виконання цих домовленостей. Єдине, хто виконував ці домовленості, це була Україна, на шкоду своїм інтересам. Врешті, в результаті виконання цих домовленостей, ми втратили ще частину території. Ми прийняли закон стосовно спеціального статусу Донбасу, частини районів Луганської, Донецької області. Одним словом, понесли дуже серйозні втрати, але при цьому цей протокол не працює. Що буде зараз? Ми дуже сподіваємося, що врешті-решт зустріч відбудеться, хоча ми чуємо і від міністра закордонних справ Німеччини скепсис, і від міністра закордонних справ Франції, які кажуть, що ще невідомо, чи, власне, відбудеться ця зустріч у Мінську на рівні канцлера Німеччини Меркель, президента Франції Оланда, а також президента України Порошенка і Путіна. Все буде залежати від того, чи буде що підписувати в Мінську. Чи вийдуть вони на формат, який врешті-решт мусить бути дотриманий в першу чергу з боку Кремля. Чи погодиться Кремль на те, щоб забрати свої озброєння і свій особовий склад з території України.